страх має свій запах. Я бачив це у Хейлі 23 роки тому. Чорт забирає, це скотобійня на колесах. Як тільки воно повернеться, воно вб'є всіх нас. Необхідно триматися разом. Крамарям, фермерам, усім, хто бачив це створіння, вижив і тепер прагне боротися. Те, що тут коїться, траплялось і раніше. Просто дайте мені відповідь. Ви знаєте, як його вбити? Якщо довідаємось, що воно таке, знайдемо спосіб, як його здолати. Джіперс Кріперс 3. Джіперс Кріперс. Що? Хіба не так там співається? Скоро у кіно.